Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 35 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн. Мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня. Подведем итоги уходящей недели. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводит номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно также по Вайберу. atr.tv — это наш адрес. Если вам есть что сказать, звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссера. Можете проходить по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада начать наш эфир со следующих новостей и представить нашего гостя, который присоединится к нам в режиме онлайн. Это Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичної співпраці. Пане Игорю, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Салам алейкум, студия. Пане Игорю, сегодня президент Украины Владимир Зеленский в своем интервью «Вашингтон-Пост» сказал, что вторжение Российской Федерации может произойти в крупные города, в частности в Харьков, под предлогом защиты русскоязычного населения. Это будет началом крупномасштабной войны, сказал президент. Я предлагаю вместе послушать его цитату, пожалуйста. Якщо Росія вирішить посилити ескалацію, звичайно, вони збираються це зробити на тих територіях, де історично проживають люди, які мали родинні зв'язки з Росією. Харків, який під контролем уряду України, може бути окупований. Росії потрібен привід. Скажуть, що захищають російськомовне населення. Після окупації та анексії Криму ми розуміємо, що це можливо і може статися. Але я не знаю, що вони збираються робити, бо це є великі міста. У Харкові проживає понад 1 мільйон жителів. Це не буде просто окупацією, це буде початком великомасштабної війни. Что скажете, пане Игорю, есть ли такая вероятность и почему, собственно, Харьков? Гульсум, розумієте, питання розглядається абсолютно різні. Розглядається широкомасштабний вступ Російської Федерації. Розглядається наступ через Білорусь, розглядається залучення Придністровсько-Молдавського контингенту так званої республіки, розглядається питання залучення і наступу з Чорноморського узбережжя. Тобто є безліч різних варіантів, які розглядаються. Ми це чудово бачили на картах різних американських видань. Тобто вони показували, ми бачили це, вибачте, в німецькому мовному середовищі, ми бачили це в англійськомовному середовищі. Тобто всі ці проекти, прожекти, чи називайте як завгодно, є. Так, дійсно, якщо президент це каже, то абсолютно не повинно виникати сумніву, що якщо це дійсно залежить від певних обставин і чинників. Тому я б не хотів би, знаєте, нагнітати оцю істерію і перетворювати ваш дуже поважний для мене канал в засоби масової інформації, в засоби масової істерії. Ми не повинні на це звертати спокійно, на це звертати увагу. Разом з тим ми повинні чітко розуміти, від чого залежить. Чи буде Путин наступать, чи не будет Путин. Тогда в таком случае, пане Игорю, давайте попробуем вместе проанализировать действительно на трезвую голову, есть ли сейчас смысл Путину осуществлять дальнейшую интервенцию в нашу страну. То есть, как вам видится, сейчас он может прибегнуть к подобным действиям или на данном этапе такого повода и смысла сейчас для него нет? Розумієте, тут знову ми відпрацьовуємо «якщо».
Так, йому хочеться, це правда. Йому хочеться саме через різні обставини, які, на мій погляд, не відносяться до військової експертизи, вони, скоріш за все, відносяться до експертизи медичного напрямку, але йому хочеться. І перш за все ми повинні зрозуміти те, що Генеральний штаб Російської Федерації, головне оперативне управління його, воно відпрацювало теж безліч варіантів. Разом з тим ми повинні чітко собі усвідомити, що вся ця безліч, вона тільки тоді має під собою реальне підґрунтя, коли вона економічно забезпечена. І для того, щоб почати серйозну потужну ескалацію, потрібно економічно забезпечити. Це з одного боку. Це пальне, це харчування, це боєприпаси. І все це, на мій погляд, як громадянина України, повинна, вибачте, за всім за цим повинна спостерігати українська розвідка, яка має вже свої прізвища, такі як Буданов, такі, вибачте, як Літвіненко. Тобто ми знаємо всіх цих людей, які фактично відповідають за це, і вони це розуміють. Вони розуміють те, що по великому рахунку, що то, що відбулося в 2014 році, коли керівник розвідки, вибачте, доповідав президентові на той час Януковичу, а тот все це спускав, вибачте, в сміття, не можна було замовчувати, і тоді треба було знаходити шляхи, можливості виносити це в публічний простір, тому що це фактично загроза національній безпеці. Ми з вами побачили різні речі за цей час. Сьогодні Збройні сили – це вже не ті Збройні сили, які були, вибачте, на момент входження російських окупантів в Крим. Це сьогодні вже добре підготовлені. Це вже Збройні сили, які мають на своєму оснащенні більш-менш сучасну зброю. Але Кабінет міністрів, на мій погляд, ще сьогодні в боргу. В боргу перед Збройними силами, в боргу перед народом України, саме через те, що, на мій погляд, сьогодні ще недостатньо впроваджена система оборонних закупівель. Ми бачимо сьогодні ще недостатньо готовність Кабінету міністрів забезпечувати сучасною зброєю українського походження, скажімо так, чи спільного походження Збройні Сили України. І це є великий мінус. Над цим треба реально працювати. Тому, коли ми кажемо, коли Путін піде, то ми повинні чітко, знаєте, сказати на те, він піде тоді, коли наші Збройні Сили будуть в першу чергу дезорієнтовані і неспроможні. Він піде тоді, коли буде підтримка, в першу чергу, через сепаратизм населення безпосередньо в тих містах, на які він збирається атакувати. Але до чого це призводить? Ми ж бачили, що вщен зруйнували Донецьк, вибачте, вже, знаєте, Луганськ виглядає як місто, в якому ходять і з'являються одні привиди. Тобто, от всі ці речі, вони сьогодні вже є в публічній площині. Якщо харків'яни думають, що їхнє місце чомусь так, знаєте, ласково обійдуть, я думаю, що вони вже так не думають. Я думаю, що вони чітко розуміють, що місто може просто перетворитися, м'яко кажучи, на груду незрозуміло чого, якщо вони підтримають цей сепаратизм. Тому, знаєте, коли роблять ставку на так зване рускомовне населення, ну я би хотів би нагадати, воно у нас скрізь є. Я хотів би згадати приклад того батька, якому було 62 роки, який прикривав відступ добровольчого батальйону, відбиваючись, вибачте, від російської навали в Донецькій області. Це теж привід того, як російськомовне населення не хоче йти, вибачте, під так званий руський мір. Тому, знаєте, всі ці речі, всі ці спекуляції політиків, на мій погляд, повинні бути усунуті в сторону.
І ми в першу чергу повинні сфокусуватися на реальних віщах. Це територіальна оборона. Це спроможність Кабінету міністрів озброїти Збройні сили України сучасною зброєю і запровадити цей клятий реєстр оборонних закупівель в закритому форматі, який вони до цього часу не спроможні запустити чомусь. Розумієте? Це зробити інші речі, які направлені для того, щоб фактично показати Російської Федерації. Та ми готові, хлопці. Ми готові. Просто-напросто хочете зайти – заходьте. Ну як ви будете повертатися? Добре, ми будемо лежати в своїй землі. Ну повертатись ви будете, вибачте, незрозуміло як. Пане Ігорю, да, пане Игорь, я предлагаю к нашей беседе подключить еще одного собеседника, Сергія Рабського, військового експерта, полковника запасу, учасника миротворчих операцій в Косово та Іраку. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас. Салям алейкум. Алейкум ассалам. Пане Сергей, да, добрый вечер. Действительно, мы ведь уже на протяжении 8 лет находимся в условиях войны. И если уж говорить о нападении России, то, наверное, правильно было бы говорить, что Россия уже напала в 2014 году, оккупировав Крым и оккупировав Донбасс. В таком случае мы 8 лет понимали, что так или иначе российские войска, там цифра варьировалась от 60 до 75, до 8 тысяч войск у границ Украины, они находились. И тем не менее, как вы думаете, почему именно сейчас эта тема так серьезно активизировалась? Вот те 100 тысяч, о которых сейчас говорят, насколько это серьезный военный контингент, который может осуществить возможную интервенцию в Украину? Вот как вам видится эта ситуация? Я глибоко переконаний, що 100-тисячного і навіть 200-тисячного контингенту далеко не вистачить для того, щоб захопити всю Україну. І на моє глибоке переконання, це більш, так знаєте, схоже на якусь демонстрацію якихось намірів, аніж на активні дії. Я вам скажу, я відслідковую цю ситуацію досить ретельно. З 22 жовтня, тобто від початку осінньої кризи, як ми її називаємо, фактично не сильно і зросла кількість військ, яка знаходиться на наших кордонах. Так, з'являються інші елементи, але вони не є суттєвими. І з точки зору підготовки військової операції вони не свідчать про готовність у короткий термін здійснити таку операцію. І то більше виходить на такі, знаєте, політичні заяви або демонстраційні зусилля, які мають на меті, переважити чашу вагів у сторону Російської Федерації, аніж на будь-які активні дії. Хоча можливо виключити, в принципі, відповідність якихось окремих провокативних дій. Я скажу більше, навіть сьогодні були заяви ЛНР про те, що Україна готує якісь провокативні дії на лінії зіткнення. Тобто до цього також треба бути готовим. Ну, действительно, Главное управление разведки Министерства обороны Украины и, в частности, разведка Соединенных Штатов Америки неоднократно сообщала о том, что Россия может подготовить некий казус белли. Пане Ігорю, що ви думаєте по этому поводу? Що це може бути? Ви знаєте, підготувати можна все, що завгодно. Питання виглядає, а що потім з цим робити. Тому, знаєте, коли кажуть, що підготували, то треба чітко розуміти, чи будуть шляхи відступу після того, що підготували. До речі, от знаєте, згадали ви про казус беллі, я б вам хотів би сказати, що росіяни, вони підготували відхід Ульяновської бригади спеціального призначення з Криму на той випадок, якщо появиться хоч натяк на спротив Криму. В результаті наше політичне, саме політичне керівництво опинилося, вибачте, тим самим зрадником, маючи конкретне прізвище тих людей, які були на засіданні РНБО в той час, які призвели до того, що ми втратили Крим. До цього, до речі, робився позов такого, на мій погляд, політика, як Гриценка. І ви знаєте, на жаль, ми до цього часу не отримали відповідь по Іловайську. На жаль, ми сьогодні не почули від, вибачте, по таким діям, які відбувалися в Северодонецьку. Якщо, вибачте, політики чи керівники Служби безпеки України того часу виконали свої зобов'язання, то не було б абсолютно проблем жодних,
вибачте, сьогодні з 2014 роком. Тому всі ці речі готувались планово, чітко, але, як ви бачите, масового вводу військ Російська Федерація не передбачала. Вона була не готова. Ми їм дали такий привід. І от я кажу, що і в цей раз, саме якщо політики дадуть цей привід, то я думаю, що може відбутися така катастрофа. Чи здатен на це сьогоднішній Верховний Головнокомандувач? Я не думаю. Скоріше за все, ми з вами, побачимо те, що колега в студії Сергій Грабський сказав, що це просто-напросто звичайне залякування перед черговими раундами переговорів. Але це не означає, що ми повинні, вибачте, дивитися на це спокійно. Ми повинні переносити ці можливі засоби, ці можливі, будемо казати, способи і підходи до гібридної війни на територію противника. Маю на увазі в першу чергу і засоби масової інформації, і, вибачте, використання кіберпростору для того, щоб фактично доводити щоденно, щочасно, що ми та держава, яка здатна чинити опір. Ну вот по поводу оперу, да, мы сейчас видим, как наши западные партнеры поддерживают Украину не только на словах, на лозунгах, а также мы видим конкретную помощь, мы видим военно-техническую помощь, экономическую помощь. В частности, сегодня стало известно, что Эстония и Литва уже готовы предоставить Украине стингеры и джавелины. Я напомню, что недавно Соединенные Штаты Америки позволили им это сделать. Недавно Великобритания отправила в Украину противотанковые системы. А пана Сергею, насколько вот эта военно-техническая помощь Украине сегодня укрепляет вооруженные силы Украины? Насколько это существенная помощь в противостоянии возможной агрессии Росії? Це надзвичайно важлива допомога, і знов-таки я хочу звернути вже характер на певну демонстраційність цих дій, адже ця допомога здійснювалася протягом останніх 7 років. Але саме зараз ми отримали таку ситуацію, коли демонстративно надаються засоби ураження. І я жодним чином не маю сумнівів, що з тої сторони є адекватні військові, які розуміються на своїй справі, які чітко розуміють, що ураження танка означає не тільки ураження машини, а це знищення екіпажу. І ви знаєте, це значно обмежує такий елемент маневру для Російської Федерації, адже знищити танк можна, в Росії, скажімо, 1000 танків. А от що робити з екіпажем, як його відновити? Тобто обороноздатність або боєздатність російської армії різко понизиться. І вони це чітко усвідомлюють. І ще раз повторюю, тої кількості військ, яка зібрана, замало для того, щоб претендувати на якісь вагомі перемоги у сьогоднішній ситуації. Сегодня стало известно, что в Беларусь также прибыли российские зенитно-ракетные комплексы С-400 «Триумф». Пан Игорь, вы считаете, что также считаете, что вот эти учения, которые анонсированы в Беларуси, если я не ошибаюсь, в феврале, которые должны пройти, это тоже вот элемент демонстрации, брязкания оружия на границах с Украиной? Знаєте, я не вважаю, що тільки. Однозначно так, але я думаю, що, скоріш за все, ці системи гнали з Далекого Сходу не просто так. Скоріш за все, що їх спробують залишити на бойовому чергуванні там, якимось чином, щоб вони там знаходилися. Але, послабляючи Далекий Схід, Російська Федерація повинна думати і про спящого тигра. Це добре, коли, знаєте, в тебе начебто є класні відносини, закріплений договором 2005 року, але ми бачили, що відбулося в Казахстані, коли за один день росіяни вивели війська тільки тому, що так захотіла Шанхайська організація співробітництва, я натякаю на Китай в першу чергу. Да. Тому, знаєте, коли вони так дуже цікаво підходять, я не виключаю, що може з'явитися спокуса. Спокуса повернути ті землі, які Китаю традиційно належать. Тому подивимось, чи будемо це носити тільки такий характер. Я не виключаю, що ясно, що вони спробують такими діями просто-напросто прикути для себе увагу для того, щоб
відвлекти увагу від іншого напрямку. Ну, для цього і є на сьогоднішній день, по великому рахунку, у нас головне управління розвідки. Я взагалі кажу про все розвідувальне співтовариство, тому що, повірте мені, фінансова розвідка чи розвідка, яка здійснюється в кримінальному середовищі, вона не менш на сьогоднішній день важлива, враховуючи те, що проводиться гібридна війна, ніж військова розвідка чи розвідка, яка у нас проводиться агентурна, радіотехнічна і інші види розвідки, які відбуваються на різних територіях України. Це просто необхідно правильно організувати і правильно збирати цю інформацію, об'єднувати цю інформацію, аналізувати і своєчасно реагувати на це. Я не думаю, що ми сьогодні знаходимося тим розвідувальним співтовариством, яке фактично не усвідомлює цю відповідальність тих проблем, тих, будемо казати, накопичених, можна сказати, і десятиріччями проблем, які сьогодні вивели на Україну, і ми повинні все це подолати. Сподіваюся, що вони з честю вийдуть з цієї ситуації. Недавно главнокомандующий Вооруженных сил Украины Залужный сообщил о том, что та численность российских военных у границ Украины за 2 дня может увеличиться вдвое, а на протяжении всей недели Россия вовсе может передислоцировать к границам Украины порядка 700 тысяч своих военных. Это реально, пане Сергію? Вибачте, це з області ненаукової фантастики. Адже кожен з нас, кожен громадянин України, кожен, хто має змогу включити комп'ютер і подивитися, він може зрозуміти, що в Росії немає, просто фізично немає такої кількості військ, і протягом такого короткого періоду часу, навіть за півроку, вони не зможуть навіть і половину означеної вами суми кількості військ притягнути до своїх кордонів. Тому що існують інші напрямки. Я задаю вам просте питання. Скажіть, будь ласка, чи можна послабити угрупування російських військ у Центральній Азії? Неможливо. Чи можна послабити угрупування російських військ у Закавказі? Неможливо. Чи можна зняти якісь наддодаткові війська із східного напрямку? Абсолютно неможливо. Для того треба проводити цілий комплекс заходів від мобілізування, переведення всієї економіки на військові рейки для того, щоб забезпечити такі речі. Товариш Сталін свого часу витратив 10 років для того, щоб зібрати на 1 вересня 1939 року армію у такій кількості, що переважала кількість всіх армій Європи разом взятих. Тобто це неможливо за сьогоднішніх умов. Росія далеко не Радянський Союз. Меня очень порадовало то, что заявление Залужного вас, как военных экспертов, улыбнуло. И тем не менее, пане Ігорю, почему прозвучало такое заявление о миллионном войске России? Давайте так. Я не буду пробувати фактично коментувати дії начальника главкома Збройних сил України через те, що ми сьогодні знаходимося у військовому стані. Ясно, що в нього є інформація, яку ми не бачимо. Ясно, що він пробує оперувати якимось цифрами. Але я дійсно згоден з тим, що так зване заявлене скрізь у світі, що мільйонне угрупування Збройних сил Російської Федерації, воно не може бути все знаходитись вздовж кордонів з Україною. Так, Росія 5 років тому, якщо я не помиляюсь, запускала програму, відповідно до якої вони планували створити такі потужності, які б їм дозволило всю гусеничну і колесну техніку перекинути протягом 24 годин на відстань до 1000 кілометрів розміром 2 дивізії. Так, це було заявлено. Ясно, що війська Центрального військового округу з Брянська отримали, це основний виробник тягачів, які перевозять танки і іншу гусеничну техніку, отримували певне замовлення. Але цього замовлення абсолютно недостатньо. Якщо не помиляюсь, тільки протягом позаминулого року вони їх отримали тільки 6 одиниць. Тобто це вже вказує на те, що Брянський завод хоч і завантажений, але не здатен все це зробити. Тому що перекинути, вибачте,
одну дивізію, це, вибачте, потрібно, знаєте, не 200 даже і не 300 таких тягачів. А тут всього лиш навсього 6. Тому питання полягає не в тому, що ми повинні, знаєте, дивитися на Росію і казати «та собі». А ми повинні удосконалювати себе. Питання не в Росії, ще раз підкреслю, питання в нас. В першу чергу я хотів би побачити можливості наші, які базувалися на боротьбі з авіацією на низьких малих висотах. Це ПЗРК, це переносні зенітно-ракетні комплекси. Ясно, що якщо вони будуть у нас, то, повірте мені, жодна авіація, достатньо, я маю на увазі кількості, жодна авіація не зможе панувати і вимушена буде піднятися вгору. І це вже цілі, вибачте, для більш потужних систем ПВО. Тому ПЗРК нам вкрай необхідні, точно так же, як і необхідні, вибачте, додаткові, і дякуючи чехам ми їх отримаємо, засоби протитанкової боротьби. Тому давайте, знаєте, все оцінювати не з точки зору паніки, а з точки зору того, що є. Чи готовий сьогодні мені показати, вибачте, програму розвитку Збройних сил України 21 рік, який вже минув, і далі на 6 років? Чи готові ми побачити сучасну систему оборонного планування? Чи готові ми побачити і все лі зроблено задля того, щоб захистити людину в погонах, щоб вона не отримувала приниження, я не знаю, у всіх судах, відстоюючи свою пенсію і свою гідність, щоб вона, вибачте, після звільнення отримала все їй необхідно для дітей і для родин. Все це треба вирішувати. І от чому я і кажу, що питання провадження інституту військомбудсмена, який є і в Німеччині, і в Британії, і в інших країнах, необхідно, вкрай необхідно. Саме ця посада повинна при певних повноваженнях, незалежних від жодної гілки влади, виконавчої, законодавчої і, вибачте, судовою, забезпечувати, в принципі, речі, які пов'язані з захистом прав і свобод військовослужбовців. І там є первинне право. Право на життя, яке ми повинні реалізувати саме через розгляд процессу по Іловайську. Вместе с этим, господа, сегодня, как вам известно, прошел очередной раунд переговоров между Соединенными Штатами Америки и Россией. Блинкен встречался с Лавровым, где стороны обсудили так называемые гарантии безопасности, которые выдвинула Россия в середине декабря прошлого года, и, собственно, не расширение, что включает в себя не расширение НАТО на восток, да, там возвращение к границам 1997 года. Пане Сергію, как вы считаете, вот эти переговоры, успешность этих переговоров или неуспешность этих переговоров влияет на возможные дальнейшие действия России по Украине? Повлияют ли? Ви знаєте, я б хотів відповісти трошки в іншому вимірі. Там факт проведення таких переговорів, там факт того, що вони продовжуються, вже є великою перемогою. Тому що, як правильно заявив мій колега, треба розуміти, що для нас важливо розвиватися щодня відбудовувати наші Збройні Сили і посилювати нашу обороноздатність. Тому кожний день переговорів – це виграш в часі для нас і програш в часі для Росії. За підсумками цих переговорів ми бачимо, що радикальних рішень не прийнято, про що, власне, заявляли і обидві сторони переговорів ще до початку цих переговорів. Але сторони домовилися домовлятися далі. І це дуже добре для нас. Тому я вважаю загалом стратегічно ці переговори вдалі для України. І треба продовжувати у тому ж самому напрямку. І, власне, Америка на це і направлена, вона так і робить. Тобто, і вони говорять, для них є превалюючим дипломатичний спосіб вирішення цієї проблеми, аж ніяк не військовий. То есть, правильно ли я понимаю, что стороны, в принципе, тактически оттягивают время сейчас?
ця тактичність у відтягуванні часу грає на руку Україні. Тому Росія, ви бачите, вона досить нервово вимагає конкретних відповідей на конкретні питання, на що НАТО і західні союзники кажуть, ну так, нам треба пропрацювати, ми будемо працювати над тим, ми щось будемо, давайте домовлятися далі, ми будемо планувати інші раунди переговорів і так далі. Але поряд з тим, за останній тиждень ви бачите, скільки рейсів літаки Об'єднаного Королівства зробили в Україну і скільки зброї вони привезли. Ось вам і відповідь на це питання. Наскільки це виправдано, наскільки це позитивно для нас. Пане Игорю, что скажете по поводу переговоров? И как вы думаете, зачем вообще Кремль затеял эту авантюру с требованиями? Ведь все понимали, что ни НАТО, ни Соединенные Штаты Америки не пойдут на принятие подобного рода невыполнимых и неприемлемых ультиматумов. Ну, давайте почнемо з того, що не тільки Україна виграла, чи виграє. Російська Федерація, Російській Федерації дали можливість зберегти своє обличчя. В плані того, що президент російська делегація була присутня на всіх впливових майданчиках. І це показало, що начебто є показало для внутрішнього споживача Російської Федерації, що начебто є так зване порушення ізоляції, і Російська Федерація, російська пропаганда завжди для внутрішнього споживача може використати тезу, що, вибачте, ми їх теж перемогли з точки зору того, що ми їх посадили і вони розмовляють з нами. Росія становиться знову, вибачте, супердержавою. Але, знаєте, ця суперовість, вона дуже була сильно продемонстровано під час проведення операції ОДКБ, коли вони не тільки порушили свій договір про створення ОДКБ, 4-ту статтю, вони порушили рішення Генеральної асамблеї ООН 74-го року, порушивши, вибачте, чітке визнання там слова агресії і пробують використати її в своїй інтерпретації. Вони фактично злякалися Китая. І знову ще раз кажу, тут треба вміти серйозно розставити всі фігури на цій шахівниці. І знаєте, правильно сказали ті люди, які сьогодні просто-напросто розуміють над тими процесами, які в переговорному полі відбуваються. В більшості це, як правило, відомі експерти зовнішньополітичного середовища. Тому ми з вами повинні, знаєте, робити свою справу. Ми не повинні, будемо казати, думати, то, що от відбувається і хтось захищає наші інтереси. Наші інтереси, в першу чергу, повинні захищати ми. Тоді, повірте мені, будуть і у нас прихильники, які фактично допоможуть нам захищати наші інтереси. Але і ми повинні правильно ставитись до деяких речей. Я завжди кажу, знаєте, є таке цікаве слово, як реституція. Да? І воно начебто не має відношення ані до агресії НАТО, ані до, вибачте, агресії з боку Російської Федерації, ані до, будемо казати, процесів, пов'язаних з НАТО. Воно має відношення до процесів, пов'язаних з європейським співтовариством, вступу в ЄС, де нам потрібно буде повертати чи знайти механізм повернення того майна, яке було большевиками свого часу забрано у, будемо казати, реальних людей, реальних власників. І тут дуже цікава річ, знаєте, це будинок Сікорського. Я завжди казав, що у нас не вистачає вертольотних потужностей. А чому ми не можемо порозумітися і знайти правильні підходи до серця і, будемо казати, розуму уряду Сполучених Штатів для того, щоб створити спільне підприємство по виробленню сучасних гвинтокрилів. І це ж може бути, вибачте, і підприємства спільне ще із поляками, які теж начебто випускали такі можливості. Тобто тут треба мати трошки фантазії, трошки бажання, вміння і наполегливості. Сьогодні багато що робиться урядом,
але, на мій погляд, недостатньо. І оцей електронний реєстр, він, як знаєте, як демонстрація. Ухід Уруського з міністерства, який розписався в своїй власній слабкості, що не зміг запустити цей реєстр. Це ще один показовий приклад того, що у нас є проблеми, реальні проблеми з кадровою політикою, яку треба по великому рахунку змінювати, правильно підходити і правильно налаштовувати для того, щоб система працювала. Тому проблем багато, однозначно. Судова реформа. Чи зможемо ми всі це подолати проблеми? Час покаже. Но сподіваюся, що ми в НАТО будемо. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Пане Сергію, вот буквально еще 40 секунд. А как вы оцениваете перспективу вступления Украины в Североатлантический альянс? Україна буде членом. Исчерпывающе. Спасибо большое. Дякую дуже, пане Сергію. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Чухсалом, що в наше время підключились к нам в ефір. Ігор Козій був з нами на прямому зв'язку. Військовий експерт Інституту євроатлантичної співпраці, а також Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу, учасник миротворчих операцій в Косово та Іраку. А я с вами не прощаюсь. Мы сейчас буквально на 5 минут прерываемся. Далее эфир телеканала АТР продолжит информационно-аналитическая программа «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам самые актуальные и свежие новости, а после вернемся в эту студию и обсудим, проанализируем эти новости в прямом эфире. Оставайтесь с Первым крымско-татарским. Кошкинча.